У нас є плюсовий, це живлення, 5 вольт. І є жовтий та чорний, земля плюс сигнал відео. Щоб не було зайвих завад. Хорошо. Космати, видиш, на зображенні. Ми от так його скручуємо. По-перше, воно так надійніше тримається, а по-друге, воно більш-менш гасить завади. От таку косичку ми скручуємо красиву. Інженери підрозділу Збройних сил України «Злі птахи» Олександр Воздвиженський та Максим Олійник вчать школярів складати квадрокоптери. Наразі 5 старшокласників однієї зі шкіл Веснянської сільської громади, що на Миколаївщині, долучилися до цього процесу. Зацікавило мене тим, що я вже вдома практикувався з різною електроникою. Ну, різне. І це мені як до душі припало. Та й хочеться вже допомогти, щоб швидше закінчилась війна. Для складання дронів з допомогою інструкторів хлопцям знадобилося близько 2 годин. Це FPV камікадзе 7 дюймів. Вони можуть нести вагу до 1,5 кг на відстань до 10 кілометрів легко, досить легко. І наразі дуже велика потреба на фронтах є в цих дронах. Постійно спілкуємося з бійцями, які їх використовують, які наразі тільки навчаються, які хочуть це використовувати і це потрібно, бо з боку нападника вже досить активно це використовується, вони перехопили деяку ініціативу, але ми не стоїмо на місці і розвиваємо цей напрямок всіми зусиллями, які маємо. Ініціатива виникла понад півроку тому. Сільська рада підтримала і виділила 350 тисяч гривень. Справа пішла швидше, каже сільський голова Леонід Мухарський, коли він зв'язався з командиром зведеного загону «Злі птахи» Іллеюш Полянським. Бійці підрозділу допомогли придбати деталі для створення 20 дронів і навчають школярів. Перші дні війни наша громада активно допомагає нашим військовим, які знаходяться на фронті. Коли ми їм возили допомогу, ми бачили, що їм саме не вистачає дронів для того, щоб краще бити ворога. Чому дрони? Тому що при використанні дрона, наприклад, камікадзе, боєць залишається живим. Сільський голова говорить, рішення не придбати готові дрони, а саме складати їх у громаді, було не випадковим. По-перше, так молодь залучається до важливої патріотичної справи і може отримати навички у сфері сучасних технологій. По-друге, деталі коштують трохи більше 11 тисяч гривень, а готовий квадрокоптер – 18 тисяч. Це дуже корисна ініціатива від громади, бо наразі ми бачимо, як зараз ситуація складна з дронами, і цю ситуацію можна поліпшувати такими ініціативами досить легко. Будь-яка громада може це організувати на базі своїх територій, на базі своїх учнів, які в вільний час будуть приходити, збирати, навчатися літати на тренажерах, навчатися літати на дронах. Леонід Мухарський розповів, що на сесії 8 листопада сільська рада вирішила виділити ще 1,5 мільйона гривень на продовження закупівлі складових і створення дронів для українських захисників. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаївщина.